Минулий сезон чоловічої баскетбольної суперліги став надзвичайно багатим на інтригу, непередбачуваність та сюрпризи, де головну роль відіграв наш баскетбольний клуб «Запоріжжя». Команда з найменшим бюджетом у лізі стала автором найбільшої сенсації, коли виграла регулярний чемпіонат, а потім за підсумком плей-офф бронзові медалі. Так «Запоріжжя» нарешті повернуло собі місце у списку найсильніших клубів країни. Але влітку запорізька команда зберегти своїх лідерів банально не могла через фінансову неспроможність. Уся четвірка легіонерів разом з Юрієм Кондраковим пішли на підвищення до інших клубів. Сразу відповідаю на вопрос, который задают все. Почему мы не оставили Кондракова, Хила, Холдена? Все они ушли в клубы с кратным увеличением зарплаты. Ни одного из них мы не в состоянии оставить, потому что мы не владеем такой финансовой базой. Именно поэтому это не наше нежелание. Это нет возможности их всех было оставить здесь. Просто не было возможности. И сейчас ее нет. Приятно, что ребята, отыграв хорошо за нас, увеличили свою рыночную цену. Все хорошо трудоустроились. И мы желаем им удачи. Таким чином Валерій Плеханов знову змушений будувати нову команду. Фішка цього сезону – молодість. Тепер баскетбольний клуб «Запоріжжя» буде вирізнятися з-поміж усіх учасників чемпіонату як наймолодша команда у лізі. З'явилося шестеро новачків. Двоє з них – Іван Міхеєв та Ілля Нємцу, гравці молодіжної збірної України Ю-20, і четверо легіонерів – Дейонте Сімонс, Брендон Рендольф, Льюс Толвард, їм по 23 роки, та Ламонтрей Херріс, який проведе свій перший сезон на профессиональном уровне. Все четыре легионера приехали работать. Претензий по отношению к делу у меня нет. Уговаривать никого не надо. Приехали люди, которые хотят играть, которые хотят показывать хорошую статистику, которые хотят играть на результаты. Мне очень приятно, что одни пока на данный момент совместимы между собой. Это важно, потому что выбрать по отдельности каждого, как обычно, полулета я на это потратил, было непросто. Очень приятно, что, оказывается, трое из четырех друг друга знают, они играли в одной конференции, поэтому в коммуникации, в общении сейчас полегче. Кстати, очень жизнерадостные ребята, и в команде сейчас такой полный позитив. Своїм позитивом американці вже встигли зачарувати запорізьких журналістів. На передсезонній прес-конференції під час першого знайомства новачки почували себе вільно та розкуто, багато жартували і посміхалися. Але до України вони приїхали точно не розважатися і налаштовані завоювати любов та прихильність запорізької публіки. Хлопці, які поруч зі мною, допомогли швидко адаптуватися у Запоріжжі. Торік я виступав у чемпіонаті Данії, а тепер готовий до нового виклику. Мені тут зручно, комфортно, почуваю себе добре. Отже, повністю готовий віддавати всі сили на майданчику. Містер Позитив нового колективу Льюіс Толвард – людина, яка найменше посміхається, але претендує на роль головного снайпера сезону Брендон Рендольф. Особливе місце у новій команді відводиться молодим українцям. Іван Міхеєв та Ілля Нємцу з усією серйозністю підходять до нового виклику у їхньому житті. Это первый наш год на таком, на самом высоком уровне украинского баскетбола, и мы постараемся быть готовыми к этому, в первую очередь ментально. Это, то есть, другие залы, другие болельщики, другие настрои, команды, то есть даже по высшей лиге мы играли по две игры за выходные, то есть, как бы, а тут мы приезжаем в город, у нас есть один бой, который мы должны сегодня конкретно победить, несмотря ни на что. Если честно, это как детская мечта исполнилась, попасть в Суперлигу, когда был еще маленьким, ходил на игры Суперліги і завжди мечтав побувати на цьому рівні. І от ця мечта збулась. З повною відповідальністю запорізька команда підійшла до першого матчу в новому сезоні. Прометей з Кам'янського, чий бюджет у кілька разів перевищує клуб із Запоріжжя, ледь не зіпсували домашнє свято. Команда Валерія Плеханова розпочала дебютну гру Суперліги дуже агресивно. Запорізьці виграли першу чверть 27-18, вели після другої 51-45, але в останній 10-й хвилинці зіркові новачки Прометея, серед них і екс-гравці запорізького клубу Ренді Кулпепер, Малік Трент і Макс Конате, зуміли вирвати перемогу у бойовому протистоянні 98-89. Пока не очень понятно, кто сколько должен все-таки брать игрового времени. То есть те лидеры, которые были на предсезонке, в первой игре сыграли, может быть, не так, как хотелось бы. Приятно, что дебютировали наши молодые ребята, и Немцы, и Михеев. Я думаю, что они должны прибавлять.
по крайней мере, на тренировках они работают на ура. Я думаю, що ми будемо для всіх суперників непростим суперником. Матч у Кам'янському проти одного з потенційних лідерів сезону довів. Баскетбольний клуб Запоріжжя знову готовий кинути виклик абсолютно кожному супернику і не бачить перед собою авторитетів. Ми вже як бронзові призори прошлогоднього чемпіонату, вже зобов'язані виступати, скажімо, на якомусь определеному рівні. В цьому році чемпіонат, звісно, буде для нас сложней, гораздо сложней. И появились уже заранее фавориты в этом чемпионате. Клубы, у которых, скажем так, материальная составляющая гораздо больше, чем наша. Все равно бороться мы будем. Для того, щоб баскетбольний клуб «Запоріжжя» нарешті знайшов стабільність і міг подарувати власним уболівальникам Єврокубки, необхідно, аби в нашій країні та місті, зокрема, діяла така система, як, наприклад, у Бельгії чи Німеччині, де заради спонсорства баскетбольних клубів об'єднуються понад десяток різних компаній і підприємств. А поки що відповідь на запитання, чи зможе наша команда повторити приголомшливий успіх у цьому сезоні, дасть лише час. І, можливо, ось ця людина. Руслан Левицький, Костянтин Грушко, ТВ5.